Фарма досить немала, 725 курів – це більш-менш ферма така, яка має право на своє існування. Звісно, у нас зараз перспектива йде збільшення поголів'я, ми маємо збільшити до 1000 голів. Чим більша ферма, тим вона більш-менш приносить більший прибуток. Так Іван Шатайло розповідає про ферму у селі Новоставці Теофіпольської громади. Зізнається, справи йдуть непогано, втім, не приховує, хотілося б розвиватися. Надій теж на сьогоднішній день так би нам хотілося більшого, непоганий. На сьогоднішній день ми доїмо 25 літрів молока, це на фуражну корову. Надійно там виходить 28 з копійками. Так що теж маємо до чого рости, до 30 літрів. Аби досягти омріяних 30 літрів, потрібна стабільність в країні і області, кажуть фермери. Як буде працювати рада, в якому напрямку, як буде з тарифами на світло, газ, як буде розвиток громад. От такі питання мене найбільше цікаво. Як буде співпраця з підприємствами, такими як МХП і дрібними фермерами. Аграрій Сергій Прокопчук не лише керує цією фермою, а й обробляє землю у 55 населених пунктах Хмельниччини та сусідніх областей. Його підприємство – одне із основних бюджетонаповнюючих для Теофіпольської громади. Тому що обробляємо не одну тисячу гектарів землі в районі, плюс тваринництво, це зарплата і подібні речі, тобто орендна плата за землю, звідти виходять всі податки. Тут тісно налагоджена підтримка соціальної сфери. Оскільки державі допомагають, очікують зворотньої реакції. Тому прийшли на зустріч з головою обласної ради. Я сподіваюся, що нова рада дасть змогу розвивати наш район, не тільки наш, взагалі нашу державу. Тому що багато є питань наболілих, і дороги, і це все треба будувати, скажімо так. Над цим, кажуть, в обласній раді уже працюють. Головне завдання – віднайти кошти. Де – вже знають. Ми сьогодні займаємося аналізом комунальних закладів, що призведе до часткового збільшення нашого внутрішнього бюджету за рахунок аудиту балансових комісій. Ми сьогодні працюємо над аналізом програм, які в частині вже завершилися в 2020 році, про те, щоб максимально ефективно впроваджувати їх на теренах області, давати додаткове фінансування підтримку охорони здоров'я, освіті, освітянські субвенції, в тому числі молоді і спорту. Голова обласної ради каже, відкрита до діалогу, ба більше приймає звернення напряму, оскільки сама депутатка на окрузі, тому запрошує кожного долучитися до процесу розбудови нашої області. Оксана Медведєва, Ігор Павлюк, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.